Друзі, до вашої уваги витрата палива на автомобілі Volkswagen Passat B8 з двохлітровим турбодизелем потужністю 150 кінських сил і механічною коробкою передач на 6 ступенів. Автомобіль прямував сьогодні з міста Житомир, зранку його було заведено при мінус 9 і до міста Харків. Загальна протяжність маршруту склала 684 кілометри, середня швидкість 62 кілометри на годину. Досить складні погодні умови, сніг, хуртовини, слизько, така, можна сказати, крейсерська швидкість була десь 90-100, ну максимум 110 км на годину, без якихось різких обгонів чи прискорень. Складний півтори години переїзд міста Київ, ну тобто дуже-дуже такі складні умови. При цьому середня витрата склала 5,1 літра на 100 км. Автомобіль їхав на зимових колесах 16-го розміру, литі диски, в багажнику ще один комплект вже літніх коліс також на литих дисках. Ну і одна людина за кермом. І від заправки, яка сталася вчора у місті Рівне, витрата склала 5,0 літра. І загальна протяжність від заправки склала 886 кілометрів. Ну, така витрата на такому автомобілі. Це показники бортового комп'ютера, можливо, трішки плюс-мінус можуть відрізнятися, але в середньому по трасі десь плюс-мінус так має бути.